Слава Україні, дорогі наші друзі! Сьогодні вже за нашою приємною, хорошою традицією до вас завітала благодійна команда «Музика заради життя». Аби в цей похмурий сьогоднішній день підняти вам настрій та збагатити ваші душі нашою українською культурою. А розпочне наш концерт, ну така файна вже людина, він завжди на кінець, але сьогодні він на початку і відкриває нас. Це Бойко нашої команди, дуже колоритна українська людина. Зустрічайте на цій сцені Віктор Щомак! Оплески! Слава Україні! Yeah.
Слава Україні, слава вам, хлопці! Oh.
Ще оплески! Віктор Шума! Віктор! Я дуже тішусь, коли з нами їздять наші юні таланти, наша молода кров. І на цю сцену зараз вийде якраз таки наша юна, талановита співачка, неймовірна дівчинка. Я впевнена, що скоро її чекає велике майбутнє. Зустрічайте бурхливими оплесками Мар'яна Клюйник! Thank you.
Дякую. Оплески нашим юним талантам! У нас дівчата не закінчуються. Наша команда – це цілий квітник. Повірте мені на слово. Ви потім побачите, скільки в нас гарних, талановитих, прекрасних дівчат. І на цю сцену хочу запросити ще одну неймовірну співачку, авторку та виконавицю власних пісень, лауреата та переможця всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Ваші оплески! Світлана Дубрянська! Осяйна!
до слова я хочу запросити керівника та організатора нашої благодійної команди «Музика заради життя» Миколу Стріжика під ваші оплески, а також нашого хорошого друга, волонтера та просто чудову людину оплески Андрій Попанюк. Слава Україні! Дорогі наші захисники, нас сьогодні випала ще одна місія разом з нашим благодійним концертом, разом з побратимом Андрієм, з його дружиною Галя. Ми привезли дуже смачні смаколики. Але, як ви бачите, перед вами є боєць. Фамілія його Чоба Петро Володимирович. І наші побратими допомогли зробити нам дістати два електровізка. Один ми будемо вручати Петру, а другий буде Лужко Олександр Петрович, військова частина А-7014. Так що ми хочемо цей візок разом з дівчатами, жіночками, які приїхали сьогодні в міста Золичева. Ну і я бачу Михайло, я вас запрошую сюди. Приємно, коли є такі люди в залі. Ну що, брат, бачиш, ми пристаралися, щоб міг пересуватися, Андрій. Візок, Володя. Прошу, пане Петро. Давай.
давайте ще підтримаємо оплесками наших волонтерів, адже якби не вони, не було б нас, і якби не ви, наші герої, нас би теж не було. Оплески! А ми продовжуємо наш концерт, продовжуємо лікувати вам, ваші душі, щоб ви хоч трішки відволіклися від подій сьогодення. Зустрічайте на цій сцені талановитого інструменталіста. Я впевнена, що скоро, зовсім скоро він стане маестро-віртуозом. Зустрічайте на цій сцені Володимир Крушинський! Оплески! Thank you.
Ну, ми файно граємо, скажіть. Пам'ятаєте, я казала, що в нас команда цілий квітник і дівчат нас дуже багато. Отже, зараз на цю сцену вийдуть ще неймовірні, красиві дівчата, які будуть зачаровувати вас своїм голосом, своєю вродою. Зустрічайте на цій сцені львівська співачка Христина Леськів, ваші оплески! Сама, то не подарувала крила, я сама сказала.
красою, брати всі, повна там єдине щастя, а ось нам жити. Чи жінка не дивиться? Ця дівчина вийде закоханою в себе, але не дивіться їй в очі, якщо не хочете бути закоханим в нашу неймовірну Ірину Буцинду. Оплески! Я не знаю.
Дякую. Ну що, скільки вже хлопців в неї закохались, признавайтеся. Мені здається, в сіні. Ірина Гуцинта! Я з телефоном вийшла не просто так. Адже цей хлопець, який зараз вийде на цю сцену, написав вірш про нашу батьківщину. Він хвилюється. Давайте перед тим, як я зачитаю, ми підтримаємо його оплесками. Я потім скажу, хто автор, тому що він вийде сюди виступати. А зараз давайте послухаємо вірш, і якщо він вам сподобається, ви будете дуже голосно плескати, добре? Поплескати, якщо так. Що сталося, Україно? Чому ти вся в сльозах? Чому ти зажурилась? Спитав з Європи брат. Зі мною усе добре, так думає весь світ. Але те, що насправді, ховають від вас всіх. Чому моя та доля така завжди гірка? Коли вже буде воля? Коли я розцвіта? Коли прийде до влади вже гідний отаман? Не буде в мене красти, а буде добре й нам. Коли ж настане радість і можна танцювати? Коли я вже засяю? Коли? Коли ж, мій брат? Чому мовчиш? Не знаєш? От так і я не знаю. Ви краще поможіть знайти мені ту славу, ту волю і свободу, яку в книжках писали. Як ні, то не мішайте ту волю здобувати. Я знаю, хто мій ворог, а хто є рідний брат. Твоя
Дівочок сів
Дякую. Знаєте, я не з Трускавця, не зі Львова. Я з гарного мальовничого містечка Винники. І в нас у Винниках проживає така гарна жінка, така наша квітка. Вона ще й директор нашого народного дому. І вона сьогодні приїхала до вас. Зустрічайте на цій сцені. Неймовірна Наталя Мінярська! Оплески! Далі! Слава Україні! Дороге, вельмишановне козацтво, не співав уклін. Дорогі батьки світу. Чому батьки? Тому що батько своїми плечима, як граніт, захищає всю родину. І на сьогодення ви всю Європу захищаєте своїми міцними, дужими плечами. Я вам хочу подарувати пісню, улюблену пісню «Батьківська». Оскільки сьогодні мого батька день народження, і він всім вам передає велике вітання і віски України. Дякую. І будьте нам всі здорові!
А можна я вас поцілую? Міцно, сильно, так, по-жіночому, так миють тільки галицькі зірки, жінки, я не просто так сказала. Поцілуй мене. Thank you.
Бог благословляє нас всіх перемогою швидкою. Слава Україні, героям слава! Тепер ви розумієте, чому я казала, що кожна дівчина нашої команди квіточка? Головна жоржина нашої команди Наталя Мінерська! Хочу запросити на цю сцену нашу крайню квіточку, неймовірну, талановиту співачку, яка зачарує вас. Я не втомлюсь сказати, що ми вас зачаровуємо, тому що ми вас зачаровуємо. Зустрічайте на цій сцені неймовірна Тетяна Гамбацей!
Дякую. Можна до другого підняти всі разом.
пісня. У кожного своє.
вірку міняюсь, я до них коли вертаюсь, я старих далеких і важких ніж оцо. Ти ангел мій, мій оберіг, то вірку міняюсь, я до них коли вертаюсь, я старих далеких і важких. І поки я написав, я скурив десь три пачки сигарет, сидів на балконі, говорив вам так, як є. Скурив три пачки сигарет і написав цю пісню, якусь на мене народилася. Ну і ось сьогодні.
і степах долина, і потух гірський. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати, усміхається всім. Хвилиночку гай, вийди, кохана я,
Сьогодні вечірній час зібралися тут, щоб насолодитися музикою, яка лікує. Послухати інструменталістів наших талановитих. Це молодь, це є цвіт України. Надзвичайно приємно, що в нашій команді є багато нових людей. Надзвичайно приємно, що з нами сьогодні є гості з Золочівщини, волонтери, які дуже-дуже багато роблять. Андрій майже вдома не живе, він живе в машині. Галя вже каже, поїхав в Новгород і знову є. Я дякую Ірині, яка сьогодні зробила цей подарунок для Петра. Я дякую кожному з вас, що ви є, герої із великої букви, герої України і оплески від команди «Музика заради життя» для вас. Я також хочу подякувати за запрошення пану Михайлу. Повірте, приємно, коли є заступники команди тут з вами. Не десь там в кабінеті, не десь там далеко, а він завжди з вами. Це є приклад молодих бойових офіцерів. І ці оплески я хотів, щоб це були для нашого пана полковника, який дуже-дуже багато з 14-го року він пройшов фронт. Хто не знає, це низький уклін, Михайло, тобі. Повір, я би не знав, я би того не сказав. І кожен побратим, я думаю, вже знає, хто ти, що ти. Таких людей мало. Я дякую також пані Галі, дякую Олегу, які завжди підтримують, які завжди дзвонять, запрошують. Але саме головне, хлопці, подивіться по ліву сторону. Там смаколиків до неділі, а може і більше, тому що це зробили ті прекрасні жінки. Браво! Які сьогодні свою частинку серця, частинку душі вклали. Вони дуже хотіли приїхати. І спеціально цей концерт я сьогодні зробив заради них. За те, що вони старалися привезти смаколики, привезти візки, зробити дві довгі великі справи. А наша команда, як завжди, приєдналася, підтримала і зробила для вас ще одне свято. До вас сьогодні завітала команда «Музика заради життя». Наша медведуча, молода, талановита, красива, перспективна, драйвова Яринка Кобенчик. Наші молоді таланти. Мар'яна Клюйник. Ірина Коцинда. Володимир Рушинський. Ну, того хлопця, ви знаєте, це дует незламний, а він сьогодні незламний, тому що він один, але він в строю. Це є Устим Чаплинський.
наші красиві, неперевершені красуні. Христина Леськів, Наталія Вінярська, Тетяна Гаврицей. Ви знаєте, там ще один сидить за пультом, він думає, що його ніхто не бачить, а це наш Бойко. Ми його маємо обличчя Бойко. Це є директор Народного міста Самбі. Наш Бойко, це є талант, звукооператор, співак, композитор. Віктор Щомак. А ці обласні хлопці і дівчата, фіналісту «Голос України» Михайло Мірка. Дуже дякую за ваші оплески. Я вам скажу більше того, Микола теж любить дуже оплески. Давайте йому поаплодуємо за його гарну, велику роботу. Більше. Дякуємо. Дякуємо. Не будь такий скромний. Ви знаєте, я дякую всій команді, які сьогодні не змогли бути, але вони думками, вони в прямому ефірі дивляться, підтримують, лайкають, як кажуть в нас. Це є отець Володимир Турко, організатор, співорганізатор команди, який сьогодні молиться за нас всіх. Тому що сьогодні такий день, що він не зміг бути. Але він з нами думками, і ці обласки для отця Володимира. Микола Мазепа. Благодійний фонд «Українська Вія» Олександру Клименко. Дякую тобі за підтримку команди голові Львівської обласної військової адміністрації пану Максиму Козицькому, депутату Юрію Доскічу. І нашій команді незламні, тому що, я можу так сказати, нас нема ні свята, ні неділі, тому що фронт потребує підтримку, фронт потребує допомоги. Ще сама гарна новина, ми їхали сюди, все ж таки ми сьогодні придбали свій 10-й автомобіль Kia Sportage, який днями поїде в одну з військових частин ПТО. Ми вітаємо тих хлопців, які будуть мали на днях ще одного бойового коня. Ну і я ще хочу запросити до слова Андрія, який завтра буде вирушати до хлопців. Хочу надати тобі слово. Хочу подякувати всім хлопцям, захисникам, які зараз сидять в окопах під пулями, під снарядами. Також вам, хлопці, які зараз ви тут є. Дай вам Боже здоров'я. І хай Матінка Божа охороняє тих хлопців, що зараз є в окопах. Дякую нашим громадам, Злочівщини, жінкам, які все збирають, готують за свої кошти. Також мої на паливо і на ремонт машини. Дуже велика вдячність і низький уклін. Також хочу подякувати співорганізаторам Володі Чаплинському, нашому побратиму, який дуже-дуже багато допомагає команді. Назиму Папіжу, який сьогодні далеко від нас поїхав до побратими на схід, підтримує також там концертом. І ще від суботи вони на сході, вже мають завтра, післязавтра повернутися. Анастасії Чубінській, Таня Мельник. Богдану Завузькому, нашому водію, який завжди невідказний. А ще, хлопці, я хочу, щоб ви подякували одній людині, яка є в цьому залі. Ви завтра зайдете собі, чи сьогодні ще, десь так годинка, 11. Знайдете фотографії, світлини. А це є в нас стоматолог, фотограф. Людина з великою душею. Андрій Кубяк. Може, яку фотографію собі на паспорта візьмете? І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син,
і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! З вами команда «Музика заради життя». А зараз ми запросимо всіх до загальної світлини. Фотограф.